Штрафи за розмову по телефону за кермом, непристібнуті паски безпеки та надмірне тонування авто найближчим часом можуть значно підвищитися. Відповідний закон вже поданий до Верховної Ради. Долучитися до його обговорення даївці запрошують водіїв та громадських активістів. Пропозиції приймають до 1 червня. Але на форумах вже вимальовуються найбільш спірні моменти в документі. Так, за створення перепони на дорозі, встановлення предметів, які перешкоджають або забороняють рух транспорту, наприклад, популярних фішок помаранчевого кольору, пропонується штрафувати до 510 гривень або навіть відправляти на громадські роботи. Наразі такі фішки часто використовують у центрі міста власники ресторанів, магазинів, аби звільнити місце для клієнтів, чим створюють перешкоду. Інколи фішки пояснюють необхідністю вигрузити товар. Для того, щоб мали можливість грузовий транспорт під'їжджати і вигружати товар, і не паркувалися частні машини, тому у нас стоять перегородки. Этот вопрос у нас согласован с городским или областным ГАИ. Это надо уточнять. Подібні виходки водії називають нахабством. Кажуть, часто розгнівані виходять з машини та відкидають геть огорожу. Ну, з розумінням можна відноситися, якщо, допустим, йдуть дійсно дорожні роботи. Ну, так як вони бросили і ушли, і це потрібно об'їжджати, то я розумію, що це з магазину поставили, щоб не паркували машину, правильно? Ну, все же понимают, что если въезд в магазин, все равно кто-то уступит, разъедутся и как-то машину пропустят. Встановлення фішок можна розцінювати як захоплення проїжджої частини, яка на рівні з тротуарами та узбіччям не може бути ані здана в оренду, ані бути продана, говорить юрист. Тим більше, що Державтоінспекція не має права видавати дозвіл на встановлення подібних перепон, тож керуючи магазином або не знає законів, або відверто бреше. За законом, парковочні ділянки повинні бути підкріплені договором оренди або землевідводом. Само по себе розрішення ГАІ – це, ну, скажімо так, весьма странное явление, потому что, ну, по крайней мере, мне неизвестно, чтобы ГАИ давала разрешение на установку фишек. То есть, когда это делает сама госавтоинспекция для того, чтобы ограничить парковку, там, если кто-то приезжает, там, и так далее, то есть, это ограничительные меры по движению вводятся самой госавтоинспекцией, и это предусмотрено законом. Это как бы одно. Но ГАИ не имеет права давать такую возможность другим лицам. Ще один пункт, який викликає суперечки між водіями – пропозиція штрафувати за управління авто з технічними несправностями гальмової системи, кермового управління або ж надмірного тонування скла машини до 510 гривень. Те ж саме стосується і встановлення з порушенням ксенонових ламп, які, зізнаються водії, дійсно сліплять на дорозі. Виїжджає десь машина із-за поворота, ну і світить, виїхав різко, він тобі в очі сліпить, плохо видно. 10 секунд взагалі нічого не видно. Ну, осліпляє так, буквально 10 секунд, допустим, не видно взагалі нічого. Однак незрозуміло, яким чином даївці після скасування техогляду зможуть перевіряти технічний стан авто, каже активіст дорожнього контролю Дмитро Бабіч. Впевнений, це може призвести до повернення техоглядів. Непонятно сам механізм перевірки техосмотра, тобто на дорозі. Інспектор не може це производити. Хто буде говорити, правильний це світ, неправильний світ. Звісно, він мішає, якщо сліпить водителів, приводить теж якийсь процент ДТП із-за цього случається. Но, опять же, не ясен механізм самої перевірки, як це буде контролюватися і ким. Перелік нововведень неповний. Ще за непристебнуті паски ціна адмінпокарання може вирости з 51 гривні до 170. За розмову по телефону без спеціального дистанційного приладу збільшити з 425 гривень до 510. І все це заради посилення відповідальності серед водіїв, запевняють ініціатори нововведень. Самі ж автовласники іронізують, після прийняття цього документу даївці можуть взяти ще й за вимірювання рівню гучності музики, яка лунає з автомагнітоли. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.